Ось так виглядають вересневі самоцвіти після ребрендингу. Всеукраїнський театральний фестиваль, який вже 50 років є візитівкою області, отримав нове ім'я – Верес-фест і стартував цього тижня у Кропивницькому. В цей же час президент України заявив про другу хвилю коронавірусу, а деякі вистави довелося перенести, бо актори захворіли на ковід. Як це вплине на фестиваль? Що не можна пропустити на Верес-фесті? Та про український театр в цілому – говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, новий старий фестиваль «Вересневі самоцвіти», він же «Верес-фест». Що ще нового очікувати цьогоріч на святі театрального мистецтва та як живе український театр? Про це говоримо сьогодні, але передусім хочу наголосити, що уся знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19 і вас, наші глядачі, ми закликаємо робити так само. Тепер, власне, до обговорень. Сергій, хочу почати з ребрендингу, тому що це ось те, що кидається в очі найперше, ми всі звикли, що 50 років у нас є наші відомі вересневі самоцвіти. Цього річ вам треба було зберегти цінності, але все ж дати цьому нове оформлення. Розкажіть, будь ласка, як ви над цим працювали, хто розробляв лого, концепт і так далі? Ну, мабуть, я почну з того, що, на мій погляд, в 50 років театральний фестиваль тільки життя починається. І я маю таку надію, що воно буде довгим і тривалим, і щасливим. І, можливо, ті зміни, які відбулися цьогоріч, вони тому будуть сприяти. Тому що, коли мене запрошували робити цей фестиваль, була поставлена задача зробити деякий ребрендинг, можливо, навіть змінити назву. І, на щастя, ми залишили все ж назву свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» і доповнили її назвою «Верес-фест», яка об'єднала, крім театрального мистецтва, ще дуже багато різних напрямків мистецтв, починаючи від літератури, так як саме літератори стояли біля витоків фестиваля, так і художників, так і декоративне мистецтво. У нас дуже широко представлена музика від класичної до сучасної. І я вважаю, що всі музи, які тільки є, вони мають пряме відношення до театру. Тому що театр – це і література, драматургія, це і танці, і хореографія, це і пісні, і це художники, постановники. Тому воно все досить так органічно поєднується, на мій погляд, на фестивалі «Верес-фест». Хочу поговорити про умовно там перші враження. Да? Я розумію, що і пандемія внесла свої корективи, і, можливо, не явно вже не все із запланованого вдалося реалізувати. Але ось вже кілька днів ми бачимо величезну кількість активностей в нашому місті, бачимо вистави. Пані Людмила, ви як критикиня театральна. Скажіть, будь ласка, про рівень. Тобто, складається перше враження. Я зрозумію, що, певно, з вами потрібно про більш якісь конкретні випадки аналізувати. Але все ж, зважаючи на ваш досвід, як ви оцінюєте цьогорічний Верес-фест? Я хочу сказати насамперед про атмосферу. Тому що, мені здається, для цього міста важлива атмосфера насамперед. Я бачу, ми вчора були на виставі театру у Кошику. Прийшли люди, купили квитки. Зала десь була заповнена на дві третини точно. І тобто вони слухали цю виставу, там складний текст Андрія Шептицького. Вони слухали дуже уважно, ніхто не виходив. Видно було, що вони спраглі за такими текстами, за такими виставами, за такою акторською грою, таким різним. І насамперед, от для мене це було таке откровення про те, що ці фестивалі обов'язково потрібно продовжувати і запрошувати якомога більше акторів вистав з різних регіонів країни. Загальне запитання, зараз вже не буду конкретно комусь його адресувати. Знаю, що самі актори скучили за глядачем.
зважаючи знову ж таки на ту ж саму пандемію, ну і в цілому будемо відверті, не так багато всеукраїнського рівня заходів у нас в такій тематиці. Як пандемія взагалі вдарила по цій індустрії? Тобто мова йде про те, що нам потрібно розвивати, чи можливо реконструювати, знаєте, відбудовувати? Я, певно, вас залучу до цієї розмови. Реконструювати, відбудовувати. Справа в тім, що, бачите, традиція – це те, на чому тримається багато речей. Тримається мистецтво на традиції, тримається культура на традиції, тримається нація на традиції. Це багато, по суті, становим хребтом багатьох процесів є традиція. І от я хочу сказати одну річ. До великої честі і хвала і честь нашій області в тому, що ми зберегли цей фестиваль. Чому? Є документи, які підтверджують, що того року і наступних років було започатковано такі ж самі фестивалі в інших регіонах, в тому числі Дніпропетровську, наприклад. Але ми єдині, хто зберегли цей фестиваль. Котрий рік поспіль ви долучаєтеся до вересневих самоцвітів? Ой, я боюся збрехати. Справа в тім, що я ще пам'ятаю нашого Юровича покійного, який керував, Добілевича, який керував музеєм, і мені довелося дитиною десь років 10 з ним спілкуватися, я бував там на вересневих самоцвітах. І от це спогади дитинства, але це давні. Але, от, скажімо, якийсь співорганізатор, якийсь там учасник, я долучаюся, мабуть, вже більше 10 років. Якщо порівнювати ваше перше враження від цього фестивалю і до ось такої інновації, яку ми бачимо в цьому році? Ви знаєте, це порівнювати неможливо, тому що... Куди ми йдемо, я скажу так? Тобто, куди рухається український йдемо. Театр Чому? І ну, Кропивницький закон? Коли говорити про театр, давайте поговоримо про театр як про індустрію. Справа в тім, що ми дійсно зараз недооцінюємо багато речей у цьому. На сьогодні, мабуть, найважливішим у театрі це є брак гарних сценаріїв. От пан сценарист не дасть мені збрехати. Ні, я буду з вами сперечатися. Посперечайтесь. Так. Ну, перш за все, хочу всіх привітати за сьогоднішнім цим нашим таким круглим столом. Я приїхав до Кропивницького сьогодні, тому що не бачив, як розвивається фестиваль, але приїхав на дуже цікаву таку програму. Сьогодні у мене, скажімо так, подвійне свято. Вперше тут відбудеться прем'єра за моєю п'єсою «Дикий мед у рік Чорного півдня». Ця п'єса поставлена театром «Соломія» в Коломиї. Ставила режисер дистанційно, працюючи з актрисою. І сьогодні о 18:30, на жаль, якщо комусь вдасться потрапити, то я думаю, що ви не пошкодуєте. Це прем'єра. Перед прем'єрою відбудеться презентація збірок сучасної драми, які видані в Національному центрі театрального мистецтва імені Лесі Курбаса. Одна з таких збірок лежить переді мною. Я, власне, коли сюди йшов, я думав, що буде дуже невелике інтерв'ю, і тому я б захопив більше книжок, які сьогодні будуть презентуватися, взяв тільки свою збірочку. Ось, це все сучасна драма. Тепер про традиції. Традиції. Ми пам'ятаємо, що театр Корифея базувався і будувався на сучасній драмі. І вся європейська драма, європейський театр базується також на сучасній драмі. 50-60% вистав в репертуарі – це сучасна драма. В Україні зараз орієнтовно 3-5%. Так. Якщо, а в деяких театрах роками не виходять вистави сучасних вітчизняних драматургів. І не можна сказати, що немає хороших п'єс. У нас дуже багато хороших драматургів і сценаристів. Та ж сама Наталія Ворожбит, та ж сама Неда Неждана, яка сьогодні на фестивалі так само присутня. Матері? Так. Олександр Ірванець. Ось, так само він на фестивалі присутній. Ось, ну він, я так зрозумів, на іншій локації зараз перебуває. Ви знаєте, я можу перераховувати дуже багато сучасних драматургів, але є у нас одна велика проблема. Проблема – це не Кропивницького, проблема державна. Річ у тім, що сучасна драма в нашій державі взагалі ніяким чином не підтримується. Якщо будь-який театр, який знаходиться в Європі, чи в Сполучених Штатах, чи
на інших континентах, там перш за все існує програма підтримки сучасної драматургії. Ну, тому що це дзеркало, це обличчя сучасного театру. Нині, на жаль, у нас ситуація така, що ми намагаємося робити те, що ми можемо робити в даній ситуації. І до честі Кропивницького, до честі цього фестивалю, який от нині відбувається, я ж кажу, тільки приїхав і знаю тільки програму. Але в театрі академічному ляльковому відбудеться, це «Сцена фестом» називається він, відбудеться одразу 5 прем'єр. І більшість з них за творами сучасних драматургів. От вчора була вистава за п'єсу Неди Неждани «Голос тихої безодні». Важливий момент, я почула там, що ви сказали, стосовно саме сучасного наповнення, скажімо так. Тому що, зрозуміти мене правильно, я з величезною повагою ставлюся до історичної частини, до того, що ми мали тут в нашій Кіровоградській області. А де нові імена? Знаєте, стереотипно сприймається, що окрім Тобілевичів більше нічого не відбулося. Дивіться, треба зрозуміти одну просту річ. Наталія Анатоліївна Ворожбит – це суперєвропейський світовий рівень. Я б маю додати, це ви згодні зі мною? Одна з небагатьох діячок це людина, яка, знаєте, талант проб'ється, кажуть, да, там потрібно. Оце приклад того, як талант пробивається і її здобутки і в театрі, і на телебаченні. І приз Венеційського фестивалю нам кажуть про те, що в нас є прекрасна драматургія. І на мій погляд, саме драматургія зараз у нас є тим локомотивом, який рухає в тому числі український театр. Поки що не рухає. Не рухає. Про це хотів саме сказати. Тому локомотив стоїть, але він є. Він не реалізований на сцені. Дивіться, от зараз я вас доповню одразу на фестивалі «Сценафест», так? Ось, представлені прем'єри, це все не державні театри. Приїхав з Миколаєва державний театр, сучасна драматургія. Приїхав з Маріуполя. З Маріуполя. Недержавний театр. Приїхав з Коломиї. Недержавні театри, вони більш гнучкі, вони відгукуються. Деякі наші академічні національні театри перетворилися в музеї. От просто в музеї. Деякі так, а деякі ж ні. Наприклад, театр драми і комедії на Лівому березі, вони теж... Або Івано-Франківський. Там Павло Ар'є, взагалі, ще драматург. Це виняток з правила, не з правила. Так, я попрошу вас по черзі, тому що це дуже цікава дискусія, але все. Як патріот хочу сказати дві слові про наш рідний театр Корифей. Справа тим, що я з великим задоволенням, я великим патріотом нашого театру. Маючи можливість ходити за контрамаркою, я принципово купую квитки на другий ряд, 7 і 8 місце. Чому? Треба підтримувати. Я за патріотизм, але це, знаєте, така історія, як, власне, із українським кіно. Ми приходимо в театри і особливо нічого, не от кінотеатр, я маю на увазі зараз, особливо нічого якби не очікуємо, але це ж воно якби наше, тому поганеньке, але своє. Я погоджуюсь із тим, що зараз є велика кількість крутих українських фільмів, але стереотипне сприйняття глядача, воно й досі ґрунтується на тому, що наше йти на своє, краще я подивлюся якийсь голівудський блокбастер. Така ж ситуація і з театром. Ми маємо шикарний театр у нас зараз у Кіровограді. Зовсім в Кропивницькому, прошу. Почнемо з того, що порівнювати рівень і здобутків, і якість нашого кіно і театру, вони на зовсім різному рівні. Кіно пішло набагато далі назад. Воно пішло набагато далі назад. Так, як це було кілька років тому, воно десь відстало так, що ми його і не бачимо. А театр зараз, наш театр, один з кращих в Європі. Сьогодні Стажирков їде до Німеччини, і там його сприймають на ура. Так чи ні? Я ще хочу сказати про драматургію, трошки продовжити. От у нас є така вистава того ж Стаса Жиркова, називається «Сталкери».
їй вже більше 5 років, по-моєму, 6 чи там плюс-мінус. Вона досі активна, досі жива, і на неї досі неможливо купити квитки. Треба замовляти, домовлятися, якось це виловлювати. Золоті ворота дуже активно працюють з сучасними, сучасними драматургами. Тобто, ну, є про що говорити, є чим пишатися. Я хотів би дві слова ще сказати про одну річ. Справа в тім, що ми зараз зосередилися на цьому фестивалі, як на театральному дійстві. Насправді, це дещо ширше дійство. Це культурна подія дуже високого рівня, і я вважаю, що це не лише національного рівня культурна подія, тому що коронавірус вніс свої корективи, це правда. Але мусили до нас приїхати письменники із Румунії, з Польщі, із Канади. Повірте, було вже домовлено про те, що вони повинні бути. Зараз тут перебувають дуже відомі і цікаві особистості в літературі. Я прошу вибачити панів театралів про те, що я і літературну складову скажу. Чому? Так, ви правильно, дуже гарно сказали, що започаткували цей фестиваль саме літератори. Олесь Гончар привіз молодих письменників на той час, Олега Федоровича Чорногуза і Івана Федоровича Драча, Царство Небесне, Світлої Пам'яті. Так от, на ці 50-річчя цього року побував у нас Олег Федорович Чорногуз. Такий же молодий, як і молодий, 85-річний, але молодий душею чоловік. Дай Боже нам такий. Енергію. Енергійна людина. Ну, дуже. Це, повірте, враження і... От саме традиція така відбулася, передача традицій, дуже приємно. Сьогодні у нас перебуває лауреат Шевченківської премії Анатолій Качинський, Сергій Пантюк, Леся Мудрак, вона вже поїхала, на жаль. Я зараз дуже коротко, Мирослав Лазарук із Ірванець. Буковини. Тобто Ірванець. Тобто з усієї України приїхали багато письменників. І приїхали не невідомі письменники, а саме дійсно це... еліта української літератури. З ними можна поспілкуватися у нашому рідному Ковалівському парку. Я збирала думки від відвідувачів, від просто жителів Кропивницького, враження про фестиваль. І, Сергію, хочу з вами продовжувати цю розмову стосовно, як ви відчуваєте по настроям. Тобто, чи таку кількість відвідувачів ви і глядачів ви очікували? Чи таку активність серед жителів Кропивницького, зокрема? Оскільки, ну, будемо відверті, саме поціновувачі театрального мистецтва у Кропивницькому, ну, здебільшого, або, скажімо так, нерідко, це саме ось та група ризику, якщо ми говоримо про пандемію, тому що це досить дорослі люди. Не завжди, мені здається, можна молодь побачити. Це не так. Давайте тоді постережемо. І тут зараз є якраз люди, які побували вже на виставах цьогорічного фестивалю, і вони підтвердять мої слова про те, що молоді дуже багато. Ні, дуже у рамках багато. Фестивалю я не сперечаюсь, але от просто йдеш на якусь рядову виставу і розумієш, що багато дорослих. Тому що це дуже важлива функція саме фестивалю, коли людина, яка раніше не ходила до театру і не являється якимось таким театральним поціновувачем, приходить. Тому що фестиваль проходить, людина знайомиться. Так. Тому весь цей ребрендінг, який ми затіяли, це була саме така задача, щоб оця людина звернула увагу на цих корифеїв, про яких вона дуже мало, на жаль, знає, і зацікавилася, і прийшла одного разу достатньо, щоб прийняти рішення. І відчути смак. І ця вся історія вас не відпустить. Якщо ви прийдете і побачите там роботу Вані Уривського, так, яка вчора відбулася, ну повірте, це все театрал. Це виходить людина із театру, і вона вже інша, чим вона прийшла там 2 години тому. Це вже інша людина вийшла з театру. Я часом ставлю собі питання, от уявіть собі, я доросла людина там. Пройшов життя. Я знаю людей, які на сцені. Я знаю тих людей, які написали сценарій. Чи знав, чи читав колись дитиною. Я приходжу до театру, сідаю, і я починаю їм вірити. Як відбувається ця магія, я пояснити не можу. Але я за цією магією саме туди ходжу. Я б хотіла, Олеже, вас запитати стосовно аудиторії.
От мені так, назвемо це, можливо, стереотип. Окей. Мені здається, що більше старше покоління є, ну, найбільш часто відвідує театри. Мені здається, що мова йде про Кропивницький, тому що у Києві і, ймовірно, Одесі Київ інша ситуація. Так. Мені дуже подобається фраза одного з французьких драматургів минулого століття, Жана Кольтеса. Я ненавиджу театр, тому що це не життя. Але я не можу жити без театру, тому що це єдине місце, про яке я можу сказати, що це не життя. Розумієте, річ у тім, що в театрі іноді відчуваєш себе, тут справді є певна магія, відчуваєш себе зовсім по-іншому. Я як автор, якщо хороша п'єса, як я визначаю, вдалася вистава чи не вдалася, тому що це спільна робота актора, режисера, драматурга. Ось, коли я забуваю, що є автор. Якщо я забув, що я автор, все, і за цікавістю дивлюся, то це успіх. Тепер з приводу цієї магії. Хочу сказати, перед пандемією прочитав дуже одну цікаву інформацію, дослідження, зараз про медицину поговоримо, американських нейрохірургів, які вивчали, як діє театр і кіно на кору голову, на ту частину головного мозку, яка відповідає за аналітику. І дуже прийшли до цікавих висновків. Виявляється, що коли людина перебуває в театрі, ця ділянка активізується. А коли в кінотеатрі кіно дивиться, вона навпаки гальмується. Ви розумієте, це ще раз говорить про те, що театр – це мистецтво з людською температурою тіла. І ніщо, я розумію, що всі технології новітні треба задіяти, але ніщо ніколи не замінить сцену. І справжньої вистави. Точно, і звісно, так, як книгу не замінить, абсолютно так, не так, замінить так, інтернет. Книгу. Я, ви розумієте, для мене це найголовніше взяти книгу і потисну читати. Потисну вашу так, руку. Так, навзаєм, так. І я в продовження того, що ви хотів би сказати, і, наприклад, ну, чому ми так часто забуваємо про драматургів, тому що, ну, драматург, він трошки десь залишає, як і сценарист кіно, да? Він якось трошки на задньому плані, і людина в першу чергу сприймає акторів, навіть не режисера, потім режисера і вже потім драматурга. І людина подивилась, я згадав там «Славу героїв», да? І він же про Павла Ар'є подумає в останню чергу, а вся заслуга саме цієї людини, ну, спочатку, тобто створу, а потім вже режисер, а потім вже актори. Сергій, я прошу вибачити, я тебе трішки перебив. Якщо можна, лаконічно. Це геніальна річ, що ти сказав, тому що найгеніальніший в оцій структурі театру – це, по суті, справа драматург. Фундамент будь-якої гарної вистави – це драматург. Уявіть собі, оцьому чоловікові треба уявити усіх персонажів, усі події, і це таким чином описати, щоб ми йому повірили. А вже... І потім ще без підтримки, без нічого спробувати видати таку книгу. Так. Я от хочу вам сказати, от наскільки театри у нас не є зараз гнучкими, академічні, національні і так далі. От вийшли усі збірці, тільки це не реклама. Ось ми знаємо, що наступного року, 100 років, з дня загибелі Миколи Леонтовича. Цього року було 100 років з дня загибелі Левка Семеренка. Тобто величезні світочі. Ось науки і мистецтво. Трагічно, так, це був червоний терор, і вони були знищені обидва за однією системою. Тобто і того були квитки виїзду на захід. І для того, щоб вони не виїхали на захід, ніби втікають від щасливого раю червоного, ось вони просто були знищені. Ось і є така п'єса, перепрошую. Так, от з приводу Леонтовича. Угу. Незабаром вже будемо, вже йдемо до Нового року. Ось, і там 23 січня, коли Леонтович загинув. Ось, ну невже от вийшла ця п'єса? Ну, хоча б хтось зацікавився. Ви знаєте, на жаль... Знаєте, має бути гарне промо у будь-якого продукту у сучасному світі. Стосовно промо-фестивалю ми ще поговоримо, але ось ви почали ну, і про аудиторію, і про, власне, самі театри, і про зацікавленість. Як зробити так, аби театральне мистецтво ну, мало попит в українського глядача? Воно, якби, щоб, знаєте, в маси, як зацікавити широку аудиторію? Можливо, ту, яка зараз Трішки хочу сказати, що взагалі театральне мистецтво, ну, наприклад, у нас в Києві, воно дуже-дуже масове. У нас викуплялися квитки до карантину, ну, я ж говорю, треба ловити ці квитки було людям.
особливо на певні вистави, на певних акторів, був ажіотаж. Зараз, звісно, це трішки... Ну, так, в цьому специфіка Києва. Тому що там, не тільки Києва. Я маю уточнити, тому що у Києві взагалі дуже багата івент-індустрія. Тобто, якщо ти не знаєш, що робити в п'ятницю ввечері, ти відкриваєш Google і маєш можливість 10 варіантів. Наприклад. В регіонах це складніше з будь-якими арт-проектами. От теж не зовсім так. Подивіться найбільшу кількість підписників у Фейсбуці у якого театру. І там ви побачите Івано-Франківську. Давайте про Кропивницький поговоримо. Я про те, що можна театр Євгена Курмана, театр дуже люблю, голового режисера, регіоні, який вніс абсолютно нову ноту. Я дуже перепрошую. От щодо ваших подобань, я не сумніваюся, але я зараз говорю про широку аудиторію. Як зробити так, аби розмірковуючи, як провести вихідний, ми, кропивничани, роздивлялися не кінотеатр, серіал «Вдома» і прогулянку по набережній, а аби у цьому переліку ще фігурував театр. Цікавий продукт повинен бути, який потрібно красиво продати. Нічого нового. Вам це вдається, як фестивалю? Я перепрошую, фестивалю, але це важливо. Скажімо так, якщо порівнюватись, ми маємо порівнювати все з тою ситуацією, в якій зараз всі знаходяться. І в порівнянні з цією ситуацією це дуже легко подивитися програму Одеського фестивалю «Молоко», Херсонської «Перлини Таврії». На наступному, там, найближчі дні, на тижні стартує «Золотий лев». І ви все зрозумієте. Відійдемо від контексту пандемії. Попри все, нам вдалося скласти чудову програму фестивалю. Навіть попри ті зміни, які відбулися. Яку роль має відігравати батьківщина корифеїв, так аби ця подія, аби всі в Україні знали, що саме Кропивницький, Кіровоградська область є батьківщиною власне українського театру. Тому що не просто так питаю. Я знаю, що ви зараз скажете, що і всі і так знають. Окей, ні, але я так всі упираються в фінансування. Не лише в цьому. Я знаю, що є просто крутецький ролик, який був відзнятий до 50-ї річниці фестивалю «Вересневі самоцвіти». І, власне, у Фейсбуці один із коментарів був, зараз не зможу зацитувати, але приблизно, хто взагалі вирішив, що це найбільш головна подія, або хто взагалі сказав, що ви тут головні і кращі. І це, до речі, був коментар від людини, яка явно дотична до театральної індустрії. От як зробити, яке нам потрібно промо? Ну, я здогадуюся. Розкажіть, будь ласка, хто ця людина? Ну, я не можу так сказати. Це людина, яка являється моїм колегою, скажімо так. І тут все зрозуміло. Ну, це інший фестиваль просто. І... Тобто це проїзки конкурентів? Ні, не проїзки, але, наші гуси завжди лебеді. Добре. Тоді повернемося, скажімо, до такої менш оціночної історії. В цілому, ми ж розуміємо, що недостатня частина стосовно промо-маркетингу, не знаю, начебто говоримо про такі високі речі, як мистецтво, і говорити про те, як його правильно продавати, незручно. Але все ж, добре, чому як подавати? Аби це було прямо фішкою міжнародною? Чи потрібно, по-перше, якісний продукт. Якісний продукт. А по-друге, промо. Те промо, яке ми згадали сьогодні Стаса Жиркова. Це людина, яка вміє робити театр промо. Ми не згадували. Я згадав. Шановне товариство, дивіться, ми маємо бути свідомі того, що найбільше промо – це глядач. Коли людина пішла на виставу, і вона побачила хороший продукт, кращої реклами вже не треба. Ні телебачення, ні радіо. Все, воно вже розійшлося. Розійшлося, і люди будуть ходити. Наприклад, в Вінницькому театрі, я буду говорити за ті твори, з якими я співпрацював, свої проекти. Іде вистава про квітку Цісик. Ось. І я хочу сказати, мені було дуже приємно, коли я приїхав вкотре до Вінниці і зустрівся з глядачами, вони кажуть, ми вже п'ятий-шостий раз приходимо до театру, подивитися. І там постійно аншлаги на цю виставу.
Ось. Ну, тому глядач – це найкраще промо, перш за все, людина. А з приводу системи театральної, і якщо казати про проблеми, ну, давайте ми не будемо от говорити Кропивницьких найкращий театр, найгірший, середній, який та. Ми скажемо одне, що потрібна глобальна система реформування театру. Така, власне, яка відбулася в Європі. Скажімо, і те, що було у нас раніше. Скажімо, з приводу квот. У Франції є квоти, коли сучасна драма має бути не менше 30% в репертуарі. Ось, серед театральних вистав. Але там йде значно більше, тому що вони розуміють, що сучасна драма – це все, це сучасник. Ось, і з ним треба спілкуватися. У нас цього немає, хоча б вести ці квоти. Ну і потім, дивіться, от Кропивницькому один театр. Ми знаємо, я з вами не згоден. Ви не знаєте, що він один. Є ще не театр. Не один театр. Ну, окрім Лялькового, ще який театр. Ну, давайте почнемо з того, що з головного театру, академічний театр імені Марка Лукича Кропивницького. Ну, то я сказав за нього. А ще які? Ні, ви сказали про Ляльковий театр. Ну, а ще які? Це різні два театри. Це різні театри. Так, це різні театри. Крім цього, є маса аматорських театрів. Є молодіжні театри. А вони якимось чином підтримуються? Це інше. Я просто єдину реплику, вибачте, пан Олег, єдина реплика про кількість, тому що я, в принципі... театрів. Ви знаєте, раніше, це більше до Олександра Івановича, на території Кіровоградщини Близько трьох тисяч театрів, в кожному був театр. Які підтримувалися, як і які, по суті, народили вересневі самоцвіти. Тому що взагалі, це був фестиваль. Це було, а зараз? Зараз воно значно менше, але вони ентузіастів є. Дуже багато театральних. Дуже багато. Вони не мають ніякої підтримки. Давайте ми весь час кажемо про підтримку. Всі в Україні немає, а Кропивницького є. Для мене, відверто кажучи, дивно чути, що підтримка є. Серйозно. Я взагалі не розумію, ну, на жаль. Нещодавно голова обласної ради вирішив питання про надання приміщення самодіяльному театру, про який Сергій зараз говорить. Да. Дивіться, ми зараз... Я вам чесно кажу. Те, що ми тут зібралися, являється результатом підтримки театру. Ні, ми, це прекрасно. Ми без цього не проговорили. Ну, на цій землі не могло бути інакше. Я дуже радий, що саме так воно відбувається. Ось. Але я дивлюся на проблему ширше. І я вам скажу, що взагалі-то, коли в місті от один театр, не буду говорити про Кропивницький, але таких міст багато, так. Один театр. І актор, він стає заручником, скажімо, директора, ось, керівника, і він не може піти, не знайти інше місце роботи. Тому, якщо в місті є театр, мусить бути і другий театр, обов'язково, хоча б для того, щоб людина мала право вибору. Мала вибору. Ось. Як зробити цю історію комерційно успішною? Давайте. Аби цей актор не просто не був заручником директора, а ще й при цьому мав відповідні можливості. Я вважаю, що по Києву, коли їдеш, біля Республіканського стадіону, там висять такі портрети наших динамовців. Це такі портрети повинні висіти, умовно кажучи, так, наших акторів. Можна я скажу? Оце як будуть у нас такі висіти, нам потрібно робити зірок. Повірте. Це ціла технологія. Технологія. Так. Робити з актора зірку, робити з режисера зірку. Так. І тоді можна... Я тут з вами погоджуюсь, секундочку, стосовно медіа складової. Окей, так, тому що відомість, впізнаваність – це дійсно важливо, особливо для творчих людей. Але усі мої зйомки як журналіста у театрі, це було, скажімо, років, певно, 3-4, можливо, навіть 5 тому. Але я думаю, що докорінно могла змінитися ситуація. Зазвичай, якщо мова йде не про столицю і не міста-мільйонники, то це все тримається на ентузіазмі. Ну, тобто, так, у нас може бути крутий театр з точки зору архітектури. Він у нас відреставрований, він у нас красивий, це символ міста. Класно. Але ще ж є і... Ну, це, знаєте, це як на телебаченні. Якщо ти не відчуваєш себе умовно зіркою, то ти і не можеш працювати як зірка. А для цього потрібно багато складових. Ви сказали, що підтримка є. Хто підтримав... хто підтримує ваші проекти? Я так поставлю питання. Якщо ми говоримо про вересневі самоцвіти, зараз вересфест. Обласна рада. Обласна рада.
Це 100% підтримка. Бюджетне фінансування обласної ради. Виключно бюджетний кошт, і, ну, і цього достатньо. Ні, цього категорично недостатньо. Дивіться, ми при підготовці фестивалю зверталися до, по-перше, до політиків, тому що, ну, йдуть місцеві вибори. Ми вважали, що до це речі, може зацікавити. А хто, хтось відгукнувся? Ми зверталися до місцевого бізнесу і... Ну, взагалі, на жаль, я можу констатувати, що у нас... це якось перепліталося із виборами, враховуючи період. Так, чи хотів хтось з політиків, знаєте, прилаштуватися? Хотіли і прилаштувалися, але є одна умова. Справа в тім, що політики, які надали допомогу, скажімо, літературній складовій, просили, аби про них не говорили, аби не виникла колізія, що це вони робили ради виборів. Небажана агітація. Безумовно. Окей. Стосовно літературної складової, до речі, наголошую глядачам, можливо, хтось ще недостатньо проінформований стосовно самої події. Мова йде не лише про театральну складову, а й літературну. Підтримайте мене. Літературну, музичну. Ось, музичну. Художники, ремесла. Тобто, народні. Розумієте, що вихідні у вас заплановані, Ідіть у центр, і ви знайдете собі обов'язково щось. Ви не договорили стосовно політичної складової і тих, хто підтримує. Ну, на жаль, я не можу сказати, що ми отримали ту підтримку, на яку ми очікували. Скажімо так, зіткнулися з таким явищем, як бізнес з низькою соціальною відповідальністю. Коректно назвемо це так, добре. Якщо можна одне слово, повернемося до попереднього питання стосовно, пане Олеже, ви дуже гарне питання поставили стосовно конкуренції театрів. Але ми забуваємо про одну річ. Коли у нас в театрі є обмежена кількість акторів, які між собою конкурувати не можуть на ролі. І це, повірте мені, грає дуже негативну роль саме для театру. Театр не може фінансувати двоє-троє акторів одного амплуа. Ви розумієте, що на сьогоднішній день обмежено таке. Це тільки великі театри і відомі можуть. Це можливо піти іншим шляхом, так як, наприклад, зроблено у Франції. У них є театральний майданчик, і там перебуває декілька одразу театральних колективів. І вони просто можуть мінятися. Вони між собою але міняються. Але в нас цього немає, шкода. І режисер, режисер веде, у режисера свій почерк і своя команда. І це оце вам відповідь на питання, чому, зрештою, є гальма, які гальмують розвиток і промоцію нашого театру. Тому що є певні обмеження у персоналі. Немає можливості конкурувати між собою акторами. Режисер – це все-таки людина, яка працює із людським матеріалом, як би це бридко не звучало, люди – це не матеріал, але він працює саме людьми, він втілює сценарій саме отими людьми і часом бракує належної якості акторів. Я не кажу про наш театр, але я просто... Що ж я сьогодні з усіма не згоден? Можливо, це позиція по життю, але аргументуйте. Такі актори, які є сьогодні в українському театрі, ну, останній приклад, да? Це Гамлет, який зараз ставлять в Польщі. Так? Розповісте про цю історію? Ні, ну я так не знаю дуже детально. Я не розумію. Ви знаєте, що поляки запрошують на головну роль Гамлета українського актора. Ну, мені здається, це... Ну, говорить дуже про багато, що, правда? Ну, в нас рівень акторів є фантастичний. Але це одиниці. Я тільки це знаю, що виключення. Дозвольте, я про до Польщі так само скажу. Десь, напевно, років 8 тому директор Інституту театру Польщі, це зараз Новак, здається, його прізвище, не пам'ятаю. Він приїхав і давав інтерв'ю, і я запам'ятав одну його фразу дуже цікаву. Він каже, я не можу зрозуміти, як Україна, яка перебуває між такими потужними театральними державами, як Росія та Польща, залишається на маргінесах театральних процесів.
Ось. Так що, ну, не давайте... Не будемо цитувати людей, які не люблять... На маргінесах культури. От прямо відчувається, що ви за своїх стоїте, і ви хочете, щоб їх ображали. За своїх українців, за свій реалії. Український театр, за своїх режисерів і за своїх акторів. І Сергій має на це підстави, тому що за великим він не випадкова людина. Я простий сільський хлопець, який має свою думку. Я люблю цих акторів. Вони фантастичні, фантастичні режисери. У нас фантастичні є такі ж актори в нашому театрі. Інна, Женя, ми їх всіх знаємо. Фантастичні сценаристи. Ну, вони суперські. Але давайте дивіться. Любити своє, давайте не казати про своє, що воно трошки гірше. У нас не гірше, у нас Марко Лукич, Кропивницький, фантастичний геній на рівні з геніями Леонардо да Вінчі і іншими. Ви зрозумієте, людина, яка писала сама сценарій, яка продюсувала сама театр, яка фантастично грала. Виховала школу. Це позаминуло століття. Ні. Ми це традиція. Але вони не підтрималися. Точно так же вони підтримані. У нас залишається вже не так багато часу. Подивіться на Івано-Франківський театр, на інші театри. Там яка плеяда акторів, яка плеяда, що вони роблять. Ви подивіться на їхніх гамми. Ми можемо взяти у них найкраще для нас, але це не значить, що в нас найгірше. Про театральні проекти, які, як мені здається, зібрали в себе і те, про що ви говорите, вони наші, вони круті, і вони, ну, медійно впізнавані, мені здається, що, умовно кажучи, якщо ми кажемо про популяризацію театру в Кропивницькому, вони б могли зайти. Але питання, чому їх в нас немає? Такі проекти, як «Duck Daughters», «Це що?», і, ну, ще ряд експериментальних таких частково медійних, частково театральних, але абсолютно неочікуваних і нетипових проєктів. Ну, скажімо, їх часто можна побачити на тому ж Гоголь-фесті і так далі. Чи може у Кропивницькому бути ось саме такий арт-майданчик експериментальний, нетипового? Фестивальний? Ні, не фестивальний. Думаю, що так. Тому що у нас стільки театральних фестивалів. Був Кропфест, ось зараз маємо. Ну, тобто є і конкуренція своя, їм є куди приїжджати. Є мала сцена театру, де зараз втілюються дуже цікаві проекти. Залучаються молоді, нові режисери. Нова, молода, молоді сценаристи. І на малій сцені у Кропивницькому ставляться дуже цікаві вистави. Просто вибачайте, за цим слідку, я люблю театр. Я навмисно назвала кілька таких проєктів, аби ви розуміли рівень нетиповості, те, чого я пропоную. Я зараз повернусь до цього. Зараз така ситуація в країні, коли важко виживати національним театром. Важко виживати. Національним. Ну, важко. Ну порівні з іншими, так ще більш-менш. Ну, більш-менш, але важко. Ну, вони, звісно, а що говорити важко про такі театри, як постплей-театр? Я просто цю різницю. Розумієте? Так. Який зараз закривається. І те, що ти кажеш, я можу відповідати за два фестивалі, до яких я там був долучений. Тому так? Я вам це питання і поставила. Це Національний фестиваль Кропивницький, де був представлений постплей-театр, про який я згадав тільки що. Абсолютно така нетипова штука. Ну, до речі, це театр, який в Києві зробив наш земляк із Кропивницького. Я попрошу вас кожного дуже лаконічно проанонсувати те, що ну ні за що не можна, або ми не радимо пропустити нашим глядачам. Я розумію, що кожен з вас може ось такий список назвати, але у нас залишилося буквально 3 хвилини, тому давайте лаконічно, буквально по одному прикладу. Почнемо з Олександра Івановича, тому що він зараз список точно скаже дуже великий. Список великий не скажу. Я хочу вже сказати, що відбулася презентація двох чудових книг відбулася саме презентація в рамках цього фестивалю. Відбулася презентація книги Анатолія Кичинського, лауреата Шевченківської премії нової книги поезії. І відбулася презентація книги Олега Чорногуза, нового гумористичного роману. Але 26-го відбудеться цікава подія – вручення двох літературних премій. Не буду казати яких, але приходьте, будь ласка, на 15-ту годину до парку Ковалівського, і ви побачите дві літературні премії у межах, у контексті фестивалю «Верес-фест». Почули, пане Олеже, рекомендація від вас. Сьогодні о 17:30 в Кіровоградському академічному ліриковому театрі відбудеться презентація
збірок сучасної драми, які видаються в Національному центрі театрального мистецтва Нілеся Курбуса. Якщо когось цікавить справді сучасна драма, є питання до того, є вона чи нема, можна прийти на цей захід. І одразу після нього прем'єра вистави «Дикий метр рік Чорного півня». Я думаю, що це буде цікаво. Дякую, Сергія. Ну, по-перше, фантастичний івано-франківський театр. Да. Приходьте на Гуцулку Ксеню. Гуцулка Ксеня, да. Це, Гуцулка Ксеня – це на мій погляд, найбільш масштабна така постановка на сьогоднішній день – це Івано-Франківського театру. Це гарний настрій. Я взагалі так намагався зробити, повертаючись до питання постплей-театру і театру, я хотів зробити позитивний фестиваль. Тому що ми дуже стомилися від всієї цієї історії, яка в нас на цьому році відбувається, з цією пандемією, з цим коронавірусом. До речі, я давайте хотів, уточнимо. Я знаю, що кілька позитивний. Театрів таки не приїхали. Так, я зараз, відповім на питання і повернусь до вашого питання. І тому хотілося, щоб були позитивні такі емоції від саме від вистав таким чином. Це вистава, гарантовано ви вийдете з посмішкою з театру. І ще раз, коли Гуцулка Ксеня о 19-й годині, це сцена Кіровоградського академічного. Що приїде Гуцулка Ксеня, мої друзі купили 12 квитків. Так. Сподіваюсь, там ще що залишилось. 5 аншлагів в Івано-Франківську після прем'єри. Ну, це 27 вересня у нас «Хутір Надія». Запрошую, це сакральне місце для всіх нас. Там буде дуже цікаво. Там будуть зустрічі теж з письменниками. Майданчик Вільної Поезії запрошую. Їдуть і ще їдуть письменники, художники до нас саме на вихідні. Будуть вони там. І також там буде представлено. Я молю Бога, щоб була гарна погода в неділю. І щоб у нас все відбулося, те, що ми запланували там на хуторі. Тому що я планую, що ми там, де дуби, наших корифеїв, місце фантастичної енергетики. Я не знаю, пан Олег був там чи ні. Вас очікує фантастичне просто таке відчуття. Там просто знаходитися, коли нічого немає, ти почуваєшся себе так дуже піднесено. А коли там буде вистава на Західному фронті без перемін, то ну, я уявляю, що з вами там трапиться, коли ви це побачите, фантастичне дійсно. Дякую дуже. Чи є якісь суви в суботі ще, неділі? Мене не зрозуміють в Академічному театрі Кропивницькому, якщо не скажу, що в нас прем'єра буде. Друзі, кохання панечки, також всіх запрошую. Це вперше ви побачите цю виставу нашого театру, побачите всіх ваших улюблених акторів на цій сцені. Дуже в незвичних образах, ну, ніхто ще не бачив, але всі в очікуванні. Пані Людмила, що ви порадите від себе? Я приєднуюся до Гуцулки Ксені, тому що це реально такий мюзикл, який, я думаю, всі сприймуть на ура в цьому місці. І хочу ще сказати, що цією виставою театр відкривав свій сезон на горі Піпіван. Тобто вони туди дісталися якось, показали, зіграли. Це реально дуже крута річ. Дякую вам дуже за розмову, спасибі за рекомендації. Глядачам дякую за увагу. Ми з вами побачимося рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто-непросто» і я, Дарина Романська.